Всім привіт! Подивіться, яка крута, дуже стильна сумочка для дівчинки від бренду Zara. Вона з многопопулярним принтом Minnie Mouse. Ось такий об'ємний у нас іде принт зверху і також достатньо цупка тканина. Маємо одне відділення на замочок, достатньо малесеньке, але сюди ідеально вмістяться найважливіші речі для прогулянки. Наприклад, телефон, гаманець, а також ключі. Ось така бавовняна підкладочка всередині і маємо дві ручки. Ось така, трішечки коротша і також довга гумка, яку можна відщипнути з допомогою ось таких карабінчиків. Зараз хвильку я вам покажу. Ось так, дуже зручно та комфортно. Тому ви можете носити або на двох ручках, або залишити лише ось цю маленьку. Дуже класно виглядає, матеріал дуже ніжний, такий бежевий, класний колір. Ви можете придбати цю сумочку на нашому сайті ilovemami.com.ua. Бажаємо вам вдалого шопінгу, друзі!